Протягом тижня очільник краю Анатолій Полосков здійснював робочу поїздку Закарпаттям. Свій візит голова ОДА розпочав із відкриття дитячого будинку сімейного типу в селі Ратівці Ужгородського району. Тепер ми відкрили п'ятий дитячий будинок на території в нашому комплексі, де поселилася сім'я із трьома своїми дітьми і прийняли шестеро дітей, вихованців, дітей-сирит. Ми дуже раді, що ми їх знайшли, тих батьків, бо не просто тепер знайти таких людей, хто прийме свою сім'ю чужих дітей, а ще шестеро. Знаєте, це дуже велика задача. Голова облдержадміністрації наголосив, що малечі краще зростати в умовах, наближених до сімейних. Тож керівництво краю працюватиме для розгалуження мережі дитячих будинків сімейного типу в Закарпатті. На щастя, більшість з дітей, а саме 1395 дітей, станом на зараз, знаходяться на вихованні в будинках сімейного типу або в прийомних сім'ях, в родинах. Тобто соціальна адаптація, вони зростають, вони лікуються не в офіційному державному закладі, а саме в родині. Завдяки тому, що держава разом з потужними благодійними фондами, як українськими, так і угорськими, побудували це і доглядають за цим. Я хочу дуже подякувати керівництву цього закладу, який тут є, які піклуються про те, щоб територія виглядала так гарно, за те, що вони з такою любов'ю і з таким серцем ставляться до своєї справи. Будинок знаходиться в селі Ратівці на території реабілітаційного закладу, де розташовані 5 будинків сімейного типу, у яких мешкають прийомні діти. В одному із цих будинків подружжя Башені отримали можливість дати сімейне тепло та виховання 6 дітям, які потребують уваги. Років більше як 10. Я хотіла дуже дівчинку. Ну, у нас вийшлися 3 хлопчики свої, і це потім знову прийшла така ідея, що може є така можливість, що сюди прийти і взяти тоді не одну, а можна і 5, і 6. Ну. Наразі в Закарпатській області є 225 дітей-сиріт. На щастя, більшість з них, саме 1395, знаходяться в будинках сімейного типу та в прийомних сім'ях. На території реабілітаційного центру діти зростають в хороших умовах, де їх забезпечують всім необхідним. Також часом для дітей планують поставити професійне технічне училище для отримання бажаної професії. Більше про робочу поїздку очільника краю дивіться вже у програмі «7 днів».